Максим – волонтер із Києва. 25 лютого взявся до зброї, аби боронити столицю. А згодом на базі його добровольчого формування територіальної громади виник благодійний фонд, який працює вже 2 місяці. Приїхав Максим на деокуповану Херсонщину разом з товаришами. Один із них став для дітей Сантою. Привезли 200 наборів харчових, передали нам і християнські церкви передають, і люди з Німеччини передають. Поки ще можемо, але ж все тяжче знаходити ці набори. Ну, трошки сьогодні свята дітям привезли. Привезли іграшки, привезли подаруночки. Солодощі для дітей передала військовим німецька благодійниця Санна Хантес, каже Максим. За час волонтерства чоловіки побували на півдні та на сході країни. В Херсоні вдруге, в середині грудня, передавали оглядові ліжка та медикаменти. А ось волонтер Operation Aid швед Оскар в Україні вперше приєднався до команди 2 тижні тому. Мабуть, 100 дітей отримали новорічні подарунки сьогодні. Тож ми дуже раді. Кожна дитина отримала продуктові коробки, де було трохи цукерок і кілька іграшок. Також шведи привезли теплий одяг для місцевих. Кожен житель міг взяти те, що йому потрібно. Розпочали свою волонтерську місію з відвідування церкви, де не лише роздали пакунки, але й послухали вірші у виконанні місцевих дітлахів. Діякон, а також батьки вдячні за допомогу. Орієнтовно десь 130 дітей, тих, що менших лишилося. Звісно, що десь хтось навіть боячись прийти сьогодні на це свято, бо в місті лунають обстріли, вибухи. Ми живемо тут недалеко від цієї церкви, але довго не ходили. А коли вже почалася війна, якось захотілося в українські храми, ми почали ходити в українські храми. Нам тут сказали, що будуть давати іграшки, ми прийшли дуже раді. Далі волонтери відправились в села, які знаходяться поряд – Інженерне, Молодіжне та Надніпрянське. Гуманітарної допомоги хватає. Що-що, а гуманітарної допомоги? Ну, як часто до вас волонтери приїжджають? По декілька разів на тиждень буває навіть. Буває і частіше. Спланувала поїздку, об'єднавши і шведів, і киян, миколаївська волонтерка Євгенія, яка задля святкового настрою, як дітей, так і дорослих, перевдягнулася в снігурку. Привезли препараты для больных с сахарным диабетом, где-то порядка 2 ящиков и инсулиновые шприцы. И привезли также для сердечников, тоже порядка 2 или 3 ящиков. За день волонтери разом встигли роздати понад 300 подарунків і продуктових наборів, також ліки і 20 коробок одягу. В планах благодійників надалі допомагати жителям деокупованих територій. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Херсонщина.